Добрий вечір. Наступні півгодини на каналі ICTV тільки новини, отже у фактах України і світ на 18.45. Насамперед у фактах документ, який у всіх на вустах. І який вже встигли охрестити законопроектом про вбивство Національного антикорупційного бюро. Йому поки що не судилося побачити світ, але всі шанси на це у законопроекту, підготовленого коаліцією, були. Йдеться про законопроект, що дозволяв би звільняти керівництво НАБУ без аудиту і перевірки, а простою більшістю голосів. І за таких умов боротьба з корупцією легко перетворюється на профанацію. Дізнавшись про це, у Вашингтоні та Брюсселі одразу заговорили про згортання програм підтримки України і навіть запуск процедури скасування безвізу. Про сумніви щодо справжнього бажання Києва викорінити корупцію вже й не йдеться. З грізними попередженнями виступили Міжнародний валютний фонд і Світовий банк, без чиїх грошей країні буде не переливки, і долар по 27 здасться нам справжнім раєм. Відвертий шквал критики, спротив громадських активістів призупинили небезпечний процес. У порядку денному законопроект не з'явився. Важка остання ніч переговорів ситуацію поки що врятувала. Жодним чином про звільнення і про конкретні прізвища чи навіть конкретні установи не йдеться. Так, голова президентської фракції в парламенті сьогодні відбивався від запитань про законопроект власного авторства, який би полегшив звільнення директора НАБУ. Нині це можна зробити лише після аудиту та за наявності підстав. Проте нардепи з БПП і Народного фронту захотіли звільняти антикорупціонерів легше, простою більшістю голосів. Документ з'явився на сайті парламенту лише напередодні ввечері, але начебто вже нині готувалися голосувати. Тож ще з ночі піднялася хвиля обурення і в більшості передумали. Та ми не збиралися сьогодні голосувати. Ми внесли цей закон, ще раз повторю, для того, щоб розпочати дискусію. Та ймовірніше, що передумати змусила різка реакція наших міжнародних партнерів. Ідея підкорити НАБУ обурилася в МВФ. Його директор Крістін Легард з цього приводу зробила екстрену заяву. Київ має зупинити атаку на НАБУ та створити антикорупційний суд. Ми наполегливо закликаємо українську владу та парламент захистити незалежність НАБУ та САП, а також показати швидкий прогрес щодо закону, який має запустити роботу незалежного антикорупційного суду. А в ЄС освіжили Київ нагадуванням про умови безвізу. Мовляв, подібні ідеї контролю над НАБУ порушують безвізові зобов'язання. У США офіційних заяв не робили, але ФБР повідомило, що там вважають українських антикорупціонерів професіоналами, які заслуговують на довіру. А один із соратників колишнього віцепрезидента Америки Джо Байдена Майкл Карпентер відкрито пригрозив Києву. Якщо Рада проголосує за зняття голови антикорупційного комітету та голови НАБУ, я рекомендуватиму урізати урядову підтримку України з боку США, включаючи безпекову підтримку. Це ганьба. Поки закон відклали, але від ідеї не відмовилися. Завдяки зусиллям іноземних партнерів України, а також громадянського суспільства, нам вдалося на один день зняти цю напругу. Коли вони вчергове підуть в атаку, ми ще не знаємо. Але я думаю, що це питання не вирішено остаточно. Вони все одно будуть атакувати НАБУ всіма можливими засобами. Доказом цього єврооптимісти називають звільнення голови комітету протидії корупції Єгора Соболєва. Начебто за погану роботу. Голосував за відставку опозиціонера і спікер. Хоч і визнає, парламент від того сильнішим не став. Тим часом президент висунув народним депутатам ультиматум щодо антикорупційного суду. Якщо до початку наступного тижня законопроект про Вищий антикорупційний суд до парламенту не внесуть депутати, то це він зробить сам. Петро Порошенко нагадав, минає рівно місяць від його закликів до нардепів прискорити процес створення антикорупційного суду. Олексій Савіцький та Василь Сафянюк. Факти. ICTV. Ну, а Верховна Рада на вечірньому засіданні, окрім усунення, як ми вже сказали, нардепа від самопомочі Єгора Соболєва з посади керівника комітету з протидії корупції, ухвалила в цілому зміни до податкового кодексу і мала би почати розгляд державного бюджету. Наскільки обранці просунулись в цьому і над чим працюють зараз, Василь Сафянюк у прямому включенні. Я вітаю вас, Василю. Отже, чи почали депутати голосувати вже саме по бюджетному процесу? Добрий вечір, Олена. Скажу так, до бюджету поки що не дійшли. Традиційно, коли розглядають бюджет, встигають розглянути перед тим ще й чимало законопроєктів, до яких не доходили руки, або ж які задовільняють забаганки депутатських фракцій та груп. Так виходить і сьогодні. Ще зранку депутати під наглядом прем'єра, міністра фінансів проголосували зміни до бюджетного кодексу. Вони передбачають, що місцевим бюджетам буде дана додаткова дотація на видатки для отримання установ освіти і охорони здоров'я, а в 2018 році також місцеві бюджети будуть видавати і пільги, і на оплату житлово-комунальних послуг. І буде продовжено дорожній експеримент на будівництво доріг. Загалом зміни до бюджетного кодексу підтримали 265 народних обранців. І прем'єр, який тоді був в залі, дякував за це депутатам. Ось як це було.
переконаний в тому, що сьогодні ми ухвалимо відповідальне рішення. Тому ще раз дуже вам дякую за розуміння і підтримку. І не переживайте, і по клінікам розберемося, і почуємо думку депутатів. Ще одна позиція, яка є важлива, це ліси, заліснення. Там порядка 500 мільйонів, але ми зараз напрацюємо рішення, потім вийдемо в зал, я думаю, воно всіх об'єднає, щоб зараз просто не розбалансовувати бюджет. Вечірнє засідання розпочалося із кадрових питань, а потім депутати чомусь перейшли і до енергетичних. Дозволили президенту комплектувати комісію НКРКП, яке зараз і регулює тарифи в Україні, адже зараз її робота фактично заблокована. Знайшлися голоси і за продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Було аж 5 альтернативних законопроєктів, зрештою 236 за підтримали головний, той, який і комітет пропонував іще на рік до 1 січня 2019 року продавати сільськогосподарську землю в Україні заборонено. Продавати землю можна тільки в тому випадку, якщо є селяни, які мають гроші її придбати, а не мафія, яка має гроші викупити все у селян. Я хочу вам сказати, зупиніться, земля українська безцінна. А ринкова її вартість – 3,5 трильйона євро. Це 40 років ВВП країни. Також зараз всі хвилини розглядають ще один цікавий законопроект щодо підтримки телерадіокомпаній, які раніше працювали в Криму. Ну, а я хотів би нагадати цифри головного кошторису, до якого сьогодні таки мають дійти. Можливо, це буде вже і після опівночі. Так ось, в проєкті бюджету 2018 доходи 914 мільярдів гривень, видатки 988 мільярдів, дефіцит таким чином 14 мільярдів гривень. Очікується, що економіка зросте на 3%, інфляція в наступному році буде 9%, курс гривні майже 30 гривень за долар. І мінімальна заробітна плата – 3723 гривні. Також ще додам, що встигли і на вечірньому засіданні депутати проголосувати і законопроект про підтримку авіабудівництва і українських товаровиробників. Попереду ще зміни до податкового кодексу, а вже потім будуть і розглядати кошторис. Ось такі новини. Олена. Я вам дякую, Василю, і розумію, що ви залишаєтесь в парламенті сьогодні до пізнього вечора. Це був Василь Саф'янюк з Верховної Ради, яка ще не почала розглядати бюджет, але планує це зробити. На фронті остання ніч минула без втрат. Ще правда, у так званій сірій зоні на Луганщині на невідомому пристрої підірвався місцевий мешканець. Він живий, але перебуває у лікарні. З передової дивіться спеціальний репортаж Володимира Михайлова. Ема Степанівна п'яту годину у дорозі. З самого ранку їде з окупованої Горлівки. Я їду в Слав'янськ, через Артемовськ, пенсію получаю. Вижити родині допомагає лише українська пенсія. Син шахтар третій рік поспіль не може знайти гідну роботу в псевдореспубліці. Шахти всі закриті. Пішов на кладбище працювати, а там, ну, в общем, щось... 3000 получають, кажеться, русскими. Аби компенсувати безробіття і мізерні заробітки, ватажка Захарченка вирішила влаштувати масові вихідні. На Новий рік псевдореспубліка гулятиме 9 днів. Роботи ж все одно немає. С целью рационального использования рабочего времени в 2018 году Александр Захарченко распорядился установить, что 2, 3, 4, 5, 6 и 8 января являются выходными днями в Донецкой Народной Республике. Хоча отримує Ема Степанівна і ДНРівську пенсію. За мірками окупованих міст – високу – 3 тисячі російських рублів. Саме 3 тисячі рублів можна купити. Горло. Ну, я не можу сказати, що дуже... Сини, тільки на одні циферки смотриш і поражаєшся, ужас берет, які ціни у нас. Хоча у псевдореспубліці також провели пенсійну реформу та підвищили пенсії. 800. Ну, на 100 рублей. На що хватить? На що не хватить. А от по місцевому телебаченню розповідають, як у псевдореспубліці життя стає краще, ніж в Україні. В Донецкой Народной Республике отмечается стремительное снижение цен. Особенно это заметно в сравнении с Украиной. Та Ема Степанівна брехні з горівського телевізора не вірить. В Україні, от, в Слов'янську, дешевле чи так? Дешевле, дешевле, намного дешевле. Щодня КПВВ «Майорськ» перетинають приблизно 8 тисяч людей. Більшість з них їдуть за українською пенсією. І такі пенсійні тури під прицілами бойовиків досить небезпечні.
В районе КПВВ Майорск останні три дні загострення. Як тільки пункт пропуска закривають, тут зав'язуються бої. Але навіть і в день ось така черга людей не перешкода для бойовиків відкрити вогонь. Тоді армійцям доводиться працювати на випередження. Вогонь у відповідь відкрити не мають права, поруч цивільні, а от сховати в окопах можуть. Тут же працює, я думаю, що снайпер, бо одиночний вогонь, ну і реально по звуку кулі. Іде по посадках над людьми. Була така ситуація. Да, було прийнято нашим командуванням рішення жінок, дітей в укриття. До того ж, люди, які стоять у сірій зоні в черзі на КПВВ, в жодному випадку не можуть зійти з траси. Обабіч дороги заміновані бойовиками посадки. Був такий випадок, що жінка зайшла в посадку і випадково зацепила розтяжку. Був такий випадок. Підірвалися? Так, було, підірвалося. Тож вибір у пенсіонерів в окупації невеликий. Або за українську пенсію через міни і розтяжки бойовиків, або вмиратимеш з голоду. Володимир Михайлов, Артур Турович, Микола Назаров. Факти. ICTV. Росія озброєю керує та воює на боці бойовиків на сході України, переконаний держсекретар США Рекс Тілерсон. Така заява американця прозвучала на засіданні міністрів ОБСЄ у Відні. Дипломат впевнений, Україна дотримується мінських угод, однак Росія їх не виконує взагалі. На зустрічі міністрів був і голова українського МЗС Павло Клімкін. За його словами, Росія розгорнула справжню війну проти України, Європи та її цінностей. Російська агресія на Донбасі вже вбила понад 10 тисяч людей і змусила 2 мільйони залишити свої домівки. Це не може бути нормальним у Європі, каже Клімкін. Не повинно стати нормою те, що окупований Крим кровоточить, і українські громадяни там піддаються жорстоким репресіям. Москва відверто ігнорує накази Міжнародного суду ООН. Клімкін додає, що так і не бачить жодних ознак того, щоб Росія коли-небудь хотіла виконувати мінські домовленості. Факти, які дозволяють розглядати події на сході України як міжнародний конфлікт, зафіксував Міжнародний кримінальний суд, відомий також як Гаазький трибунал. Така інформація є у звіті прокурора трибуналу, що оприлюднений на сайті міжнародної установи. Йдеться про достеменно встановлені випадки збройного протистояння між українською армією та вояками російських збройних сил. Також повідомляється, що попереднє розслідування встановило загони бойовиків, так званих ДНР та ЛНР, цитую, надто організовані, аби розглядатися як сторони не міжнародного збройного конфлікту. У звіті також сказано, що Гаазький суд нарешті зафіксував бої в Іловайську в серпні 2014-го і в Дебальцевому в січні лютому 2015-го, як найінтенсивніші від початку конфлікту. Росія не оскаржуватиме заяву кримінального суду, бо не визнає юрисдикції цього трибуналу, заявив речник Путіна Дмитро Пісков. В Єрусалимі почалися масові заворушення після рішення президента США Дональда Трампа визнати місто столицею Єрусалим Ізраїлю і перенести туди американське посольство. Палестинці закрили школи і державні установи для масового страйку. Масштабні сутички тривають біля стін старого міста. Розлючені палестинці закидали камінням правоохоронців, які оточили натовп. Спалили десятки американських прапорів. У відповідь поліція застосувала сльозогінні гази і водомети. По надто агресивних протестах у палестинському місті Аль-Біра поліція стріляла гумовими кулями. Нагадаю, завтра Рада безпеки ООН проведе термінове засідання через рішення США щодо Єрусалима. Ну а МЗС України пропонує українцям утриматися від поїздок до Східного Єрусалима. Закарпаття уже третю добу оповите густим туманом. На дорогах ускладнений рух, водії нарікають, видимість всього 50 метрів, місцями і менше. На гірських перевалах ожеледиться. Найскладніша ситуація на Абринському та Латірському. Тут уже кілька днів зі спеціальними тягачами чергують рятувальники. Вони щоночі буксирують важкі фури, що застрягають на слизьких, засніжених підйомах та спусках. Водії фур обурені станом доріг. Вони тут як скло, вчасно їх не чистять і не посипають сумішю. Туман на Закарпатті стоятиме ще дві доби. В області штормове попередження. Вже завтра очікують сніг і дощ, а в неділю – хуртовини. Рятувальники і поліція закликають не вирушати в дорогу, поки не розгодниться, а туристів попереджають не йти самовільно у гори. Там велика загроза сходження лавин. За будь-якої зимової погоди сидітимуть два місяці вдома десятки тисяч українських студентів. Вітчизняні виші, як і вся Україна, тотально на всьому економлять і не хочуть віддавати за комуналку мільйони. Таким чином, у багатьох студентів екстрена зимова сесія закінчиться вже у грудні, а далі два місяці псевдонавчання на відстані. Батьки, і особливо ті, хто платять за навчання немалі гроші, обурені. Кажуть, якщо освіта самостійна, то, можливо, і ціна має бути іншою. Або тоді виші нехай добре рахують свої витрати і сплати за навчання вираховують два місяці. Якість такої освіти теж викликає немало запитань. Та цікавиться поки лише батьків. Навіть Міністерство освіти вмиває руки і посилається на автономність закладів. Куди і кому скаржитись – невідомо. Відомо тільки, що це безперспективно.
Київ. Університет Шевченка на цілий лютий відправляє студентів на самостійне навчання. Ці два місяці вони реально можуть вибити дитину, во-первых, з учоби, а во-вторых, це може і далі розслабляти, в принципі, весь момент этот обучения. Львів, політехніка, пропонує студентам взимку вчитися дистанційно. Люди заплатили за навчання. Я думаю, що якщо дали ціну освіти, то вже порахували всі витрати, які має вуз нести, і навчання, і світло, і зарплату вчителям, і прибиральницям, то все пораховано. Якщо вони не вміють рахувати, то який з них вуз? Одеський університет імені Мечникова. Тут взагалі навіть символічних відробок не передбачено. Просто двомісячні канікули. От, наприклад, раніше повинно було бути матаналіз за 3 семестри, зараз у нас його 2. Ну, то есть получается, что программа куда меньше дают информации, просто в основном мы изучаем это все, ну, как даются на дом. Десятки вишів по всій Україні оголосили, взимку гуляють, весною наздоганяють. Студенти обурюються, втрачають час, батьки – гроші. Адже за цей період самостійної роботи в тій же львівській політехніці доведеться заплатити не лише за освіту, а й за гуртожиток. Керівництво тримає обличчя. Все законно. Та ще й економія. Чати, форуми, електронка – на часі це нові форми навчання. Зараз такі умови, що без інформаційних технологій і процес навчання є неефективний. І сам фахівець, не оволодівши цими інформаційними технологіями, власне, не буде повноцінним фахівцем і хорошим. В університеті Шевченка щиріші. Кажуть, елементарно не можуть отопити величезні корпуси, зведені в 70-ті. Попередні роки взимку температура в аудиторіях фізиків, хіміків, математиків падала до 12 градусів. Це занадто. Підвищити плату вже чинним студентам контракт не дозволяє. А використати за день місячний ліміт електрики – вилетіти в трубу. Там основна система теплопостачання була вентиляційно-приточна. Коли включити одну таку установку, то за день іде місячний ліміт електроенергії. Університет за рік витрачає на послуги теплокомуненерго близько 100 мільйонів гривень. Ми ледве-ледве зводимо баланс. Знижки за самостійне навчання виші не передбачили. Та юристи кажуть, компенсації можна добитися. Потрібно вивчати контракти кожного вишу, що саме вам обіцяли при вступі і що запропонували натомість. Якщо погано вчили, мають повернути гроші. Коли наступає відповідальність, коли є шкода, шкода, яка доведена за сукупністю чинників, і буде наступати відповідальність адміністрації. Міністерство освіти вплинути на плани вишів через їхню автономність не може. Кажуть, менше витратять на опалення, більше залишиться на навчання. Батьки в це вірять слабо, та й розуміють, відповідальні за знання тепер лише їхні діти. Олеся Комарницька, Катерина Рудешко, Христина Величанська, Олена Мілова. Факти. ICTV. Ніяк не вийде вчитися на відстані майбутнім пілотам. Їхні вміння й досвід примножуються лише годинами на льоті у небі. У Міжнародний день цивільної авіації ми, журналісти, які часто літаємо у відрядження, не могли пройти повз дату і проігнорувати професійний день людей, якими захоплюємось і без яких і наша професія була б не такою яскравою. Оксана Коваленко про чоловіків, яким більше подобається бути в небі. Літак і досі залишається найбезпечнішим видом транспорту. В це важко повірити, але небесний трафік, невидимий для землян, просто шалений. Що 3 секунди взлітає та сідає літак. Доброго дня, і ласкаво просимо. І одночасно в небі перебуває мінімум 11 тисяч літаків. Це понад 1 мільйон пасажирів. І я сьогодні серед них. Відірвати літак від землі та повернути назад – найскладніше. Навіть для досвідчених пілотів. У капітана мого аеробуса все вдалося невідмінно. В мене нас очікує гарна погода, сонячно. За штурвалом Олексій вже чверть століття. Щороку в небі 900 годин. За роки було всяке в повітрі. Найбільше, каже, пасажири бояться турбулентності, а дарма. Ми можемо принести аналогію, як човен, який плине по бухливому морю. Він годиться, але це неприємно, але це безпечно. Щоб пілоту довірили літак, він має пройти серйозні навчання і тренування. В Україні майбутніх підкорювачів неба навчають у кількох приватних та 2 державних закладах. Один з них – Кіровоградська льотна академія. Це твінтар.
першого запуску контролюють. Кирило Шевчук – продовжувач династії пілотів. Тато і дідусь пов'язали своє життя з небом. Дідусь налітав майже 14 тисяч годин. Батько літає на пожежному Ан-32. Любовь к авиации у меня действительно на генном уровне. Неважно, это будут перевозки пассажиров или груза. Сам факт того, что я буду находиться в небе, и мой кабинет будет иметь отличный вид. Пілотів тут готують переважно на літаках українського виробництва. Ми використовуємо літаки К-10 «Свіфт», це київського заводу виробництва українського, але все обладнання теж воно європейське. В академії нині навчаються понад 400 курсантів. За 4 роки контракту за теорію треба викласти кругленьку суму – понад 60 тисяч гривень. Плюс льотна практика – це мінімум 30 тисяч доларів. Але є заради чого. Нині вітчизняні авіакомпанії платять приблизно 3 тисячі доларів за місяць, іноземні – усі 20. Наскільки політ буде вдалим, залежить не лише від пілота, але й від бортпровідників, авіадиспетчерів та цілої армії технічних працівників аеропортів. Це мозок аеропорту Київ. 4 диспетчери тут контролюють рух на злітних смугах литовища та в небі в радіусі кількох десятків кілометрів. Робота виснажлива, бо найменша помилка може коштувати життя. Диспетчера допомагають екіпажам зберігати безпечні інтервали для того, щоб предотвратити столкновення в воздухі. Бачите, за вікном почалася хурделиця. Нічогісінько не видно, вся злітна смуга у снігу. Та авіадиспетчер бачить все. Якщо, наприклад, над США літаки курсують як рейсові автобуси, то в українському небі після збиття малайзійського Боїнга у 2014 році їх поменшало в рази. Іноземні борти часто облітають українське небо. Доходи Укравіаруху впали на 70%. Але роботи для працівників цивільної авіації все одно вистачає. Попри дорожничі квитки, популярність авіатранспорту щороку росте. Оксана Коваленко, Ірина Цимбал, Ігор Шатайло та Сергій Дністрян. Факти ICTV. Ну а в Данії вшанували знаменитого каскаря Ганса Христиана Андерсена і його 150-й день народження. На будівлі мерії його рідного міста Оденсе віртуальний каскар передав вітання нинішньому поколінню. Окрім того, місто прикрасили 9 тисячами ліхтариків. На відкриття інсталяції прийшли дуже багато данців. Автор ілюмінації каже, що прочитав у листах Андерсена про мрію письменника, щоб його рідне місто освітлювалося багатьма ліхтариками. Ілюмінація триватиме до 18 лютого у найтемніші місяці скандинавської суворої зими і протягом цього часу даруватиме і світло, і радість мешканцям міста. Ну, поки зігрілися марафоном, усіх учасників теж на одязі були ліхтарики. Мало світла і радості у надзвичайних новин. Ось, наприклад, сьогодні поліція Дніпра полює на кілера. Посеред білого дня чоловіка розстріляли просто на вулиці. Знають всі деталі журналісти надзвичайних новин. І до нас приєднується Олексій Стеценко. Я вітаю вас, Олексію. Отже, хто ж жертва цього кілера? Олено, добрий вечір. У Дніпрі справжній переполох, адже злочин просто приголомшує своєю зухвалістю. Молодий батько маленької дитини просто йшов вулицею, коли його цинічно застрелили в потилицю. Свідки були налякані страшним криком жертви. Та чи все так просто з біографією загиблого? Хто міг бажати йому смерті? Нашим журналістам вдалося знайти цікаві факти. Не може не шокувати нечуваний напад двох десятків озброєних бандитів на ринок у Миколаєві. І, звісно ж, убивство цілої сім'ї, кума, самого Януковича. Все найголовніше вже за мить. Олено. Я вам дякую. Дивіться надзвичайні новини одразу після фактів, а повний остаточний інформаційний підсумок дня на каналі ICTV о 21:08. З Оксаною Гуцайт. На все добре.